Всім доброго раночку. Будьте здорові з неділею. І от знову справжня. Справжня весна прийшла в нашу Калинівку. Дощ просто. Просто класний. Так от сніг з дощем, все міняється, ну як настрій людини, так і все. І на ранок, після храму, після служби, люди розходяться. Але знаєте, от намокло, намочило і трошки прослизається, слизькенько так. Зовсім-зовсім мало днів відділяють нас від Різдва Христового. Вже зовсім скоро буде на вечір'я, хто не знає, це вечірня служба напередодні Різдва. І вона обов'язково буде і в нашому храмі. На вечір'я з 24 числа, 16.00 почнеться служба. Зазвичай приходять колядники, співають, але вітерець прохолодний. Пам'ятаєте, це дерево у нас поранене, як воно. Ми минулою, коли знімали ураганище одне страшне. Якби не вітер, було б дуже комфортно. Так дощ. Дощ. А у нас незалежно від погоди, ми маємо бути сильними. Тому всім гарного дня, гарної неділі напередодні. Ось така ялиночка. Будьте здорові і щасливі!